Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо 39-річного жителя села Барвінок за фактом умисного вбивства, що сталося влітку цього року. Ввечері 7 червня між ними трапився конфлікт. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, обвинувачений наніс своєму дядьку тілесні ушкодження бензопилою в області шиї та обличчя. Чоловік загинув на місці інциденту. Його тіло виявили на подвір'ї біля будинку. Фігурант наразі знаходиться під вартою без права внесення застави. Якщо вину чоловіка буде доведено, йому може загрожувати від 7 до 15 років ув'язнення.